Доброго дня, шановні друзі, шановні одесити. Громадський рух «За всю Одесу» прибув до столиці Києва для того, щоб звернутися до керівництва країни з питанням корупції, яка царює в Одеській області. На жаль, ті потуги, які ми ініціювали на рівні регіону, не знайшли належного реагування, тому ми вимушені сьогодні оббивати пороги керівництва країни. Мусимо звернутися до президента України, до прем'єр-міністра України, до голови Верховної Ради з питанням зрощування тіньового капіталу в Одеській області з кримінальними оборудками, з криміналітетом. Я сподіваюся на те, що керівництво країни відреагує на наші звернення і надасть їм належну правову оцінку. Дякую, що відслідковуєте події, які відбуваються в Одесі, в Україні і з громадським рухом «За всю Одесу».